Хто ж може виїжджати за кордон з України на сьогоднішній день? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І це питання найчастіше задають зараз мені українці за останні декілька днів. Тому я вирішив записати для вас окреме відео і пояснити все по пунктам. Хто ж може виїжджати? Ну а якщо ж ви не належите до цієї категорії, то значить, що ви не можете. І буду я говорити ці пункти і вам зачитувати про указ президента України. У доповнення до номеру 23.61.22 від 24.02.2022 довожу, що обмеження на період дії правового режиму воєнного стану щодо заборони виїзду за межі України громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років не застосовується до осіб, вказаних у статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зокрема, до осіб, перше, які мають посвідчення про відстрочку від призову та повідомлення про зарахування на спеціальний військовий облік. Друге, які, які мають висновок військово-лікарняної комісії про непридатність. Третє, на отримання яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Четверте, які самостійно виховують дитину або ж дітей віком до 18 років. П'яте. На утриманні яких перебуває дитина з інвалідністю віком до 18 років, або повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи до досягнення нею 23 років. Шосте усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти. Позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Сьоме. Зайняті постійним, постійним доглядом за особами, що його потребують, в разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Восьме, чиї близькі родичі, тобто чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, загинули або. Пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. І, звичайно ж, друзі, врешті питань керуватися вказівками, зазначеними в листі адміністрації Держприкордонслужби від 24.02.2022, номер 236122. 2361 22 Ну, і звичайно, підпис це Сергій Денеко. Голова Державної прикордонної служби України генерал-майор. Але, друзі, скажу вам одне: що кожен, учас, що кожен указ або ж зміна до Конституції у нас змінюється, тому що змінюються все люди. І, звичайно ж, для цього потрібно слідкувати постійно за офіційною інформацією, а не дивитися новини. Треба фільтрувати інформацію, як це роблю і я. Я взагалі не дивлюся новини. Єдине, що це президента України, президента Польщі, що вони говорять. Також я дивлюся сайт Прикордонної служби України, хоча він не точний і деколи бреше із запізненням подає інформацію. Але щодо указів він повідомляє всю правду. Також Міністерство оборони, Національний банк України і всі подібні установи, вони повідомляють інформацію з запізненням. Для мене це, звичайно, непристойно, тому що ми керуємося завжди свіжою інформацією. І якби я просто не жив далеко, якби я просто не жив близько кордону, то б мені було важко вам взагалі повідомляти будь-яку інформацію. Досить багато моїх друзів, які мають можливість подати мені інформацію, що відбувається на кордоні, повідомили мені, що в що вчора на деяких прикордонних служби прикордонних пунктах служби Польщі. Приїжджав Анджей Дуда. Ну, звичайно ж, там деякі пшемети, як то кажуть, нелегальні перевезення на деякий час припинилися. Взагалі, кордон майже був нерухомий. Маю надію, що президент Польщі приїжджав не просто так подивитися на наших жінок та дітей, які зараз перебувають в притулках або ж в тимчасових житлах для біженців. Я думаю, що ситуація поміняється, і не тільки ми. Волонтери, тобто ви, друзі, які допомагають зараз з-за кордону, всім, чим можуть для українців, які перебувають на території Польщі, і не тільки. Є досить багато фейкової інформації, в яку не потрібно вірити, і потрібно її перевіряти. Тобто, якщо вам щось надсилають приватні повідомлення, що надсилайте свої дані про всіх, хто нелегально займається. Гуманітарною допомогою. Перевіряйте джерело публікування цієї інформації. Адже там буде вказана електронна пошта, на яку ви можете надсилати всіх, всіх фото автомобілів, які займаються перевезенням гуманітарної допомоги, але ви не зможете підтвердити те, чи вони дійсно довозять до місця призначення, чи не довозять. А таким чином, ці грьобані сепари можуть відслідковувати нас, вас. Всіх інших волонтерів, знайти сітку, повністю її вивчити, і потім спочатку локалізувати верхівку, а потім все інше. Тому краще з такими питаннями звертатися до офіційних органів і запитувати у них. Так, друзі, зараз усього потрібно остерігатися. Абсолютно усього. Я роблю це саме, це ж саме і перевіряю по декілька разів інформацію. Зараз немає права на помилку. Хоча. Від неї ніхто не застрахований ані президент України Володимир Зеленський, ані президент Польщі Анджей Дута. Як то кажуть звичайні люди, Польща тягне масу за нас. І я так думаю, що це буде до кінця. Ніхто раніше Польщу не підтримував говорили, маленька зарплата і так далі. А зараз Польща є нашим братом. Вони все нам пробачили абсолютно все. Звичайно, є винятки. Це зомбоящики, в яких потрібно уникати і не звертати на них увагу, як це роблю і я. І прошу вас, брати з мене приклад, адже я стараюся. Всі волонтери, які мені допомагають, пишуть, привозять їжу, ті, що вже привозили, ліки, медикаменти, все, що потрібно: засоби гігієни, памперси, вузки для дітей, тобто візочки, воду, яку ми п'ємо, щоб просто прожити. Я взагалі не є такою людиною, аж за досить такою крепкою. Мій, моя вага була до початку війни 64 кілограми. Зараз вона 60. Цих 4 кілограми я набирав 2 роки. Тобто, у мене швидкий обмін речовин в організмі, щось таке, мені досить важко набрати вагу. Зараз моя дружина в шпиталі, тому що в мене народилася донька, і це. Можна сказати, ще додаткова краплина того, що я повинен більше, як то кажуть поляки, запірдаляч для того, щоб Україна залишилася з нами. Мої батьки побачили свою внучку, змогли її потримати на руках, а бабуся побачити свою правнучку першу. Єдину від свого внука, який з нею проживав досить довго років. Тому, друзі, в кожного тяжка ситуація. Не дивимося, не дивимося зомбоящики і ділимося інформацією, перевіреною інформацією з джерелом, підтверджуючим інформацію. Я зараз прямую знову на наш волонтерський центр захищати наші інтереси, нашої України і робити все можливе. Допоки хтось там в Європі чекає і думає, тому що вони не підготовлені, ані в Польщі вони не підготовлені, влада я маю на увазі, ані в Європі чи в будь-якій іншій країні ніхто до війни не підготовлений. Тому ми, звичайні люди, підприємці, об'єднуємося. Люди, які мають мозок, які знають, як все робити швидко, ми будемо робити все трошки помаліше, як інші. Але повірте мені, ви ще зможете гордитися своєю, своєю Україною, нашою Україною і українцями, і не тільки, які хоч чимось допомогли нашим побратимам. Слава Україні, друзі, героям слава! Я полетів працювати.